Об'єднати дві скорботні дати довелось, пояснює Ігор Олещук, бо 19 травня, у День пам'яті жертв політичних репресій, чимало колишніх політв'язнів із Тернопільщини були на всеукраїнському зібранні, а не згадати про тих, хто поклав життя на вівтар незалежності України, просто не могли. Після Другої світової радянська влада взялась донищувати тих, хто ще мислив національно і прагнув жити у своїй державі, а не в союзі з ворогом. Тому і в таборах боротьбу українці не припиняли, підіймаючи повстання. Ігор Олещук, засуджений до 25 років таборів суворого режиму, згодом реабілітований політв'язень, нічого героїчного у День героїв у своїй боротьбі не бачить. Я себе героєм не вважаю. Я з 15 років був членом ОУН юнацької і борюся за ту Україну, і продовжую боротися, і ущерб своєму здоров'ю, своїй сім'ї, і не завжди задоволений, що ще Україна не стала українською на сьогодні. І за це треба кожен на своєму місці боротися, бо іншого виходу нема. Анна ж Василик, яка 16-річною була засуджена на 10 років як розвідниця УПА, героєм себе сьогодні у День героїв вважає. Вважаю так, тому що хлопці були в лісі, а я йшла на розвідку в село. Ви чули про такого по Тернопільщині Бистрий? А я в його розвідчиці попала в тюрму, в бою. Сонна, як спали, рано прийшли, так сонна попала. Засудили 15, але я мала лише 16 років, то 10 мені дали. Під час виступів промовці казали, що зараз Україна незалежна та ще не така держава, про яку мріяли борці за її незалежність. Тому і роботи попереду чимало, і боротьба продовжується. Далі достали будівлі по вулиці Коперника, 1 у Тернополі, де довго був слідчий ізолятор НКВС та КГБ, а тепер музей політв'язнів. Влада і громадськість після панахиди поклала квіти. Хотілося разом зі всіма добрими людьми вклонитися тим, які загинули в боротьбі за Україну. Є друга причина, боротьба продовжується. Ото заради того і варто було прийти, щоб не тільки плакати за минуле, а щоб набратися ще енергії, готовності до боротьби в майбутньому. Син репресованих батьків Ярослав Джуджик вважає, що День героїв для українців нині актуальний по-новому. Цей день завжди був особливий для нас, українців, але він особливий саме сьогодні, ще в більшій мірі, на 22-му році української незалежності, коли борці за волю України сьогоднішньою владою пробують називатися фашистами. Я хочу сказати, що в нашій історії вже був такий період, коли борці за волю України називалися українськими буржуазними націоналістами. Але це була та ситуація, де позиція влади була одною, а позиція народу була іншою. І саме сьогодні ми маємо таку ситуацію.